Терористи Путіна не припиняють гатити по Харківщині. Вони за добу з артилерії обстріляли Дергачі та Мерефу. Там є загибла 69-річна жінка та поранений чоловік. Наразі в області тривають роботи із відновлення критичної інфраструктури, розбираються завали від рашистських обстрілів, населення забезпечують продуктами харчування, сказав голова Харківської ОДА Олег Синігубов. Луганська область залишилася без газу. Усе це через обстріли російськими загарбниками останньої вцілілої газорозподільної станції. Разом із цим травмовано було і працівника станції, який здійснював регулювання автоматики, повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, станом на вчора на Луганщині із газом залишилися 36 тисяч абонентів у 3 населених пунктах області, а залишків блакитного палива вистачило би іще на 1,5 місяці. Луганська область залишається знеструмленою, відсутнє й централізоване водопостачання. Воду для потреб населення розвозять рятувальники, додав Сергій Гайдай. 38 ударів по Луганщині завдали росіяни за минулу добу. Про це заявили у Нацполіції. За даними правоохоронців, є загиблі та поранені мирні мешканці. Зафіксовано 39 пошкоджень інфраструктури у населених пунктах Сєвєродонецьк, Новодружиськ, Врубівка, Комишуваха, Золоте, Тошківка, Катеринівка, Ниркове та Гірське. Поліція закликає громадян постійно перебувати в укриттях. Очень тяжело. Жалко. Плохо, тяжело. Переживаю. Ничего, мы победим. Все будет хорошо. Окупанти завдали авіаудару по Краматорську, випустили ракети по спальних районах і приватному сектору. Про це вранці повідомив мер міста Олександр Гончаренко. Жертв серед місцевого населення немає, судячи із фото, якими поділився чиновник, сильно постраждали приватні будинки. У деяких багатоповерхівках вибуховою хвилею вибило вікна, інші ж повністю зруйновані. Міський голова закликав місцевих жителів, які виїхали, поки що не повертатися назад у Краматорськ. Російські війська продовжують тероризувати мешканців тимчасово окупованих регіонів України. Зокрема, за попередньою інформацією, окупанти планують мобілізувати жителів Херсонщини для війни проти України. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Також рашисти намагаються змусити місцевих жителів співпрацювати чи погодитись з окупацією. Україна боротиметься, доки не поверне всі свої території. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час українського сніданку на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Також президент зазначив, що колись кривава стадія війни закінчиться та розпочнуться переговори. Знаєте, коли Україна говорить, що вона буде боротися, не відновить всі свої території, це означає тільки одне, що Україна буде боротися, поки не поверне всі свої території. Нічого іншого не значить. Це і є про незалежність і про суверенітет. Я говорю, що ця стадія кривавої війни, вона може перейти в формат дипломатичних перемовин в тому чи іншому вигляді за участю президентів Росії, України, двох або плюс наші стратегічні партнери в цю стадію. Ми можемо йти, коли ми зрозуміємо, що як мінімум сторона Російської Федерації показує можливість і бажання перейти з кривавої війни до дипломатії. Це можливо, якщо продемонструє Російська Федерація хоч щось. Хоч чимось я називаю і такі кроки, як підведення військ до 24 числа, скажімо так. Я вважаю, що це правильний був би крок з боку Російської Федерації. В Україні гонитва за сіллю. Про можливий дефіцит заговорили через зупинку найбільшого підприємства із солевидобутку «Артемсіль». Українці у паніці почали скуповувати сіль у магазинах, а її продавці різко підвищили ціни. Якщо раніше упаковку можна було придбати менше, ніж за 10 гривень, то зараз її пропонують навіть за 95. Люди кажуть, сезон консервації під загрозою зриву. А от рітейлери заспокоюють, кажуть, без солі українці не залишаться. Зараз планують налагодити логістику задля її доставки з-за кордону.
У Киргизстані на піку імені диктатора Володимира Путіна встановили прапор України. Зробили це невідомі наразі альпіністи, пише сайт «Обозріватель». Відео виклали у мережу. Нагадаємо, пік Путіна – це гірська вершина у Киргизстані. Вона знаходиться у гірській системі Тяньшань, розташована на півночі країни у Чуйській області. Тепер можна милуватися. У Києві вже завершили мурал «Свята Джавеліна». Над ним працювали тиждень. Активісти, які створювали мурал, кажуть, що на зображенні не Божа матір, а навпаки, це просто новий символ нашої боротьби проти російських загарбників і символ нескореності українського народу. Побачити на власні ж очі мурал святої, яка тримає в руках Джавелін, можна у Солом'янському районі столиці на стіні одного із багатоповерхових будинків на вулиці авіаконструктора Антонова. На столичній Солом'янці це вже 4-й великий мурал. Раніше зображення святої Джавеліни було лише на футболках і стікерах. Это не имеет отношения к религии, к религиозным изображениям, к Деве Марии или там, к другим возражениям, которые могут возникнуть у глубоко верующих людей. Это просто арт. Арт был создан для того, чтобы помочь украинцам вылезти из этой ситуации, в которую мы попали благодаря нашему соседу.